Таємні подробиці козирного життя Артема Ситника. Як нові антикорупціонери живуть за традиціями попередніх корупціонерів? У Сарнах на Рівненщині за корупцію судять головного антикорупціонера України. Чому директору НАБУ тепер загрожує в'язниця? Наші можновладці вважають, що дуже тяжко працюють, а тому заслуговують на яскравий відпочинок. Але виявляється, що їх поїздки на курорти не співпадають з доходами, тому вони намагаються ними не афішувати. Наприклад, Петро Порошенко літав на Мальдіви по підробленим документам. Тепер це привід для відкриття кримінальної справи. Вітаю, я Євген Плінський. Як відпустки наших чиновників призводять до проблем з їхньою кар'єрою? Та чому головний борець корупцію Артем Ситник не задекларував свій відпочинок? Починаємо. Корупційний скандал навколо нового антикорупціонера набирає обертів. 6 серпня відбулося судове засідання у Сарненському райсуді Рівненщини щодо незадекларованого відпочинку Артема Ситника. Нібито товариш антикорупціонера оплатив йому відпочинки у мисливському господарстві Поліське Сарни на Рівненщині, начебто сплативши за дві поїздки Ситника 25 тисяч гривень. Крім того, проживання, полювання, розваги, наїдки та випивку. І це щоразу коштувало ще по 100 тисяч гривень. Гроші були проплачені, але, мабуть, не він платив гроші. На судове засідання Ситник не приїхав. Був на відеозв'язку із Солом'янського суду Києва. У Ситника Артема Сергійовича існувала фінансова можливість здійснити оплату за ці послуги, про що свідчить розміщення на офіційному сайті Національного агентства з питань запобігання корупції його декларація. Антикорупціонер стверджує, сам заплатив за елітний відпочинок, проте доказів немає. Немає сенсу мені одержувати там подарунок 10 тисяч гривень, якщо я сам це можу оплатити. І що я зробив? Я своє проживання оплатив. Чек я не зберіг, на жаль. Подивимося, як навідпочивався на кримінальну справу антикорупціонер Артем Ситник. Безкрайні простори Полісся і раптом високий паркан. Сюди пускають тільки своїх, але сьогодні ворота вперше відкриються для телебачення. Довкола повно дичини. Цих оленів тут розводять спеціально. Це елітне мисливське господарство Поліське Сарни. Усе по вищому класу. Полювання на качку, полювання на копитних і рибалка. Величезне озеро із рівними каналами. Для катки, для качки, для прогулки. Облаштованими для вдалого полювання. Та вишка, навколо вишки 10 номерів. Тобто мисливці стають. Тому ми качку на вишку, з вишки викидають, він стріляє. Качок, до речі, тут спеціально розводять під відстріл. Щоб мали було гарантовано в тому, що вони щось застрілять. А ще колосальні угіддя, які просто кишать дичиною. Страви, із якої можна одразу скуштувати у вишуканому ресторані. Попробувати і кабанатину, і козля. Ми маємо лині, олені. Зараз от маємо лані. А відпочивають дорогі гості у новеньких мисливських будиночках із натурального зрубу. Взагалі полювання – традиційна елітна забава можновладців. Тож колись тут тусувалися виключно старі комуністичні чиновники. Та місце обкому партії і облвиконкому. Воно було закрита тієї зона, тільки мали вони можливість сюди приїжджати і відпочивати. І вже, відповідно, охота проводилась для них. А потім навіть президенти. Заїжджав Кучма, було таке, заїжджав. Приїжджав на охоту, поплювали, відпочили. Кожному прилітав вертольотом. Саме на цьому майданчику сідав його вертоліт. А ми навіть гордимось. Нас був президент. Заходив у гості і Віктор Янукович. Знаю, один раз він їхав на зустріч, мала бути в Кузнєцовську, він заїхав. Ну а тепер же тут відпочиває еліта нова. Це місце полюбляє Артем Ситник, директор НАБУ, головний антикорупціонер країни. Приїжджав нові ріки, березень. На 8 березня. Директор угідь у колишньому партійний функціонер. Тож, зізнається, раніше тут відпочивали безкоштовно. Да, було. Раніше, розумієте, що так попривикали. Все на халяву, погане слово.
Але час помінявся? Ні, зараз нема такого. Часи начебто змінилися, а от звички можновладців – ні. Відколи Ситник очолив НАБУ, полюбив регулярно приїжджати сюди. Аж раптом до елітних угідь завітала і Генпрокуратура. Та він каже, ми вивчаємо питання проживання Ситника. Слідчі заходилися вивчати дозвілля антикорупціонера. Цікаво, чому ж? Ну, от нас цікавить, він тут проживав, платив він чи не платив. Здавалося б, ну кому яке діло, де гуляє Ситник? Але виявилося, відпочинок для нього був безкоштовним. Чомусь за дороге дозвілля розраховувалися інші. Гроші були проплачені, але, мабуть, не він платив гроші. За нього постійно платив товариш Микола Надійко. Усі секрети виклав на допиті Генпрокуратури і особисто підтвердив нам свої слова. Можу сказати загальну суму, яка становила близько 100 тисяч за кожен відпочинок. Це ж як треба так погуляти? Виявляється, Ситник замовив цілу поляну у ресторані. Ну, я знав, він не дешевий, не дешевий. Всіки дичина, він не дешевий. Окремо забажав від товариша особливе пригощання. Це були сири, ковбаси, елітний алкоголь, віскі Чівес, Хеннесі, горілка Грей Гус, солодощі тощо. Зняв цілий будиночок із кількома спальнями, каміном та шикарним видом із вікна. Охоче рибалив на красивому озері і захотів покататися лісом на квадроциклах. До речі, місцеві подейкують, Ситник настільки поспілкувався із зеленим змієм, що квадроцикл товариша навіть розбив. Коротше, погуляв на славу за чужий рахунок. Ситник є моїм товаришем, то на його прохання я йому сприяв у відпочинку. Він звертався до мене і просив про щось, наприклад, щоб я привіз квадриків покататися. Цікаво, чим же бізнесмен так завдячує головному антикорупціонеру, що готовий регулярно викладати серйозні суми? Уже це потягнуло на звинувачення, адже для чиновників приймати такі дорогі подарунки незаконно, тим більше не декларувати їх. Утім, на цьому пригоди антикорупціонера тільки почалися. Тим зимовим вечором друзі сиділи ось у такій бесідці та говорили за життя. Ігоре, що програла? Я ж коли ось на балатерію розслідували, ми ж прилюдно стані Романа Форта, якого посадили. Це таємний аудіозапис, який зробили на тому ж відпочинку. Голос, схожий на Ситника, розповідає, як його розслідування по чорній бухгалтерії головного політтехнолога Трампа Пола Манафорта зчинило скандал у США. І, мовляв, мали завадити Трампу виграти. Тоді бесідка стояла напротив третього доміка. Напротив третього доміка там вони, мабуть, там вони сиділи, ну і там, кажуть, дійшли до прослушки. Ці записи щинили уже новий міжнародний скандал. Мовляв, Ситник втручався в американські вибори. А відтак, тут він нагуляв уже на дві кримінальні справи. Сам Ситник пояснювати будь-що категорично відмовляється. І просто тікає від нас. Верніться до нас, там запитання. Ні, вибачте, будь ласка, ви відпочивали в цьому господарстві, так? І оплачували за вас, правильно я розумію? Але ж є чіткі докази від Генпрокуратури. Але чому ж тоді, власне, ваш товариш стверджує прокурор? На нього був напевний тиск з боку ЗМІ чи окремих правоохоронних органів. А він зобов'язаний вам чимось? Вибачте, будь ласка, може у вас є якийсь конфлікт інтересів, власне кажучи, в цій справі? Ви саме задаєте питання, яке містить відповідь. Ну, ви занежовано ведете цей сюжет. Ну, Артем, ну давайте просто може тоді спокійно поспілкуємося. Давайте, роздавайте. Щоб як такого не знаходили. Зараз часу вже немає, За 4 години засідання головний антикорупціонер разом із адвокатом подали кілька клопотань про відвід головуючому судді райсуду. Ми заявили заяву про відвід і ми скерували до Вищої ради правосуддя заяву про наявність конфлікту інтересу. Однак ті були відхилені. Зрештою, у засіданні оголосили перерву до 20 серпня. Чим більше до чиновника претензій від людей, тим частіше він літає у відпустки. Наприклад, мер Києва Віталій Кличко за останній місяць відпочивав 4 рази. Ну а що, в Києві все в повному порядку. Дороги є, садочки та школи побудовані, а головне – немає корупції. Секретні матеріали продовжують програму про відпочинок наших можновладців. Українські можновладці взагалі звикли відпочивати на широку ногу. І бажано за державний кошт. Люксові готелі, кращі ресторани. Бажано із панорамою на море або океан. 4 серпня полетів відпочивати ще один фігурант корупційних скандалів – мер-боксер Віталій Кличко.
чемпіоном світу на борту. Гарний початок відпустки. Журналістка Ірина Каспарова сфотографувалася із ним на борту літака і виклала фото на своїй сторінці у соцмережі. Судячи з інформації, онлайн-табло київських аеропортів на момент публікації допису Каспарової летіти Кличко міг у Таллін або в Анталію. Суперник в ті ціни на теплоносій. Скоріше за все, це друга локація, але пізніше Кличко виклав фото із катанням на водних лижах. Кличко у відпочинку собі не відмовляє. Адже за інформацією депутата Київської міської ради Ілліса Гайдака, лише за останні 20 днів мер 4 рази побував у відпустці. Ніхто не сперечається, що Кличко – крутий спортсмен. Просто навіть у найнапруженіший для нього час він іде 4 рази у відпустку за останні 20 днів. Правильно, яка різниця, де знаходитися? Містом і так керують інші люди. Тільки під ногами плутається. Екс-гарант Петро Порошенко разом із сім'єю нещодавно також полетів відпочивати до Туреччини. Замість того, щоб це все публічно оголосити і зняти якісь питання спекуляції, інсинуації, родина президента складається враження в мене, просочується за кордон різними шляхами, щоб десь зустрітися на відпочинку в якихось теплих краях. Частина його сім'ї вилетіла на декілька днів раніше, адже екс-гаранту потрібно було з'явитися до Державного бюро розслідувань, де його мали допитати як свідка у рамках кримінального провадження щодо можливого ухилення від сплати податків та відмивання злочинних коштів під час купівлі-продажу заводу «Кузня» на Рибальському. Протиправних дій, незаконних дій під час здійснення операції купівлі-продажу заводу «Кузня» на Рибальському. Наскільки мені відомо, сьогодні дії Петра Порошенка можуть підпасти під кваліфікацію понад 10 статей кримінального кодексу. І це стосується не лише Ленінської кузні, справи про продаж і можливе відмивання доходу, отриманого від Ленінської кузні, не лише справ, пов'язаних з офшорами, Panama Paradise Papers, а багатьох інших елементів, моментів, які поки що слідство не оприлюднює. Сьогодні вночі Порошенко повернувся в Україну. Журналістам видання «Страна.UA» вдалося сфотографувати, як його «Мерседес» покидає територію аеропорту. І саме на цьому авто він нещодавно приїжджав на допит. Його повернення пов'язують із черговою справою у ДБР, яке розслідує можливі фактори організації незаконного переправлення через державний кордон під час відпочинку Порошенка на Мальдівських островах. Інформацію про це ще на початку 2018 року опублікував журналіст Михайло Ткач у програмі «Схеми». За інформацією з наших джерел, на борту перебуває президент України Петро Порошенко. За його даними, Порошенко літав на відпочинок разом із 7 іншими пасажирами під чужим іменем Петро Інкогніто, витративши на це щонайменше 500 тисяч доларів. 3 чоловіки та 5 жінок, серед яких немає ані президента України Петра Порошенка, ані членів його родини. Буде з'ясовано можливе внесення службовими особами державних, митних і прикордонних органів до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей з метою забезпечення перетину кордону. Досудове розслідування розпочато за ознаками кримінальних правопорушень. Службове підроблення – незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Використання завідомо підробленого документу. У Порошенка уже відреагували на кримінальні провадження, стверджуючи, що він завжди перетинав кордон у повній відповідності із законом. Наразі слідчими вживаються всі необхідні дії щодо допиту свідків. У даному кримінальному провадженні мова йде щодо організації колишнім президентом України свого відпочинку за кордоном. І загалом це вже 12-та справа, в якій фігурує прізвище екс-президента. Сподіваємось, що діюча влада буде більше займатися роботою, а не питанням, як відпочити за чийсь рахунок. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.